Вони практично живуть у кабінах, аби люди були з водою. Встають о 5:00 і завершують робочий день далеко за північ. Семеро водіїв з Дніпра вже місяць не були вдома. Щодня вони доправляють жителям Марганецької громади рідину, яка в них зараз на вагу золота. В кожному водовозі 25 тонн води, але її розбирають швидко, тож кожна машина робить не по одному рейсу до пунктів заправки. Оці хлопці, це водії водовозів, які працюють з першого дня, з 13-го числа. Вже місяць вони, можна сказати, живуть у кабінах своїх машин. Відколи почали роботу, вдома ще не були. Чоловіки приїхали з Дніпра і щодня курсують між Запоріжжям та населеними пунктами Марганецької громади. Їх завдання – забезпечувати місцевих жителів цілющою вологою. Ця громада, як і решта території Нікопольщини, потерпає через відсутність води внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС. Завантаження в Запоріжжі, там черги стоять, і в чергах дуже багато времени теряється. Людям швидше воду доставити, це складніше. А найприємніше, що тебе дякують усі, поважають. Кермувальники зізнаються, графік важкий. Починають працювати вдосвіта і щонайменше до опівночі. Буває і пізніше. Але думки відмовитися не було, говорять дніпряни. Ми маємо підтримувати один одного, аби вистояти і перемогти ворога. Працюємо цілий день, з утра до вечора. Стараємося швидше людям воду підвести. Ну, що від нас залежить, то ми і робимо. Пытаемся, чтобы все были с водичкой, чтобы было всем хорошо. Некоторые на руку жмут, бабушки там вам воздастся, спасибо большое, благодарят. Ну, приятно очень, аж бувають мурашки по кожі. Кількість щоденних рейсів не підраховували, кажуть водії, бо думають, якнайшвидше заправитися і привезти воду людям. Адже жителі кожного дня з самого ранку чекають їх на пунктах розливу води. Мені в основному привозять воду. Очень доброжелательно к нам относятся. Устащает, в очередь устащает. Щойно машина прибула і під'єднали шланги до цистерни, мешканці підставляють свої баклажки. В кожному з семи водовозів, що курсують Марганецькою громадою, 25 тонн води. Машини надали міжнародні партнери – австрійська неурядова організація. Вони побачили ситуацію, що три водовози не справляються з ситуацією, що кругом черги. Додали ще три машини, потім ми трохи ситуацію вирівняли, потім побачили, що ще у нас ситуація дуже погана в Нікопольському районі, додали ще один водовоз. У Марганецькій громаді, кажуть, вони почали співпрацювати з австрійцями з вересня минулого року. Спершу партнери надавали гуманітарні набори для жителів. Коли сталася біда і Нікопольський район залишився без водопостачання, придбали і передали ємності для води і водовози. Це трагічно бачити, що люди стоять у чергах за базовими потребами. Тому ми подвоюємо нашу допомогу і зробимо все можливе, аби підтримати людей. Альона Вітрова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».